Неподалік Псла в районі вулиці Черепіна зводять будівельний гіпермаркет. Хто та що будуватиме на прибережній ділянці в 4 гектари, вирішив минулорічний аукціон. Тоді за цю землю змагався «Епіцентр» та сумський «Нотекс». Трохи більше 4 мільйонів і власниками землі стали полтавські забудовники. Така сума, вочевидь, задовольнила мерію, тоді очолювану Геннадієм Мінаєвим. З дозвільними документами зволікати не стали. Двоповерховий гігант з прилеглим паркінгом на 500 автівок виріс практично за півроку. Територія вільна від забудови та зелених насаджень цінних пород. Ділянка будівництва торгового комплексу межує з півночі землі загального користування, з півдня та заходу вулиця Черепина та землі АЗС, дві АЗС. Поруч має з'явитися ще й третя заправка, а при таких розрахунках землі епіцентру не вистачає. Та поруч пустує ще як мінімум 2 гектари, які теж хотіли виставити на аукціон. Якщо першим шматком землі розпорядилася мерія, то цього разу вирішили зібрати містобудівну раду. По цій частині, оцій частині, яка сьогодні будується, є висновки державної експертизи з усіма відповідними службами. І це та територія, яку ми кажемо, 4,2 гектара. Далі 4, а там точно 4. Сьогодні ми ще раз підкреслюємо предпроектний аналіз. На сьогоднішню, на дану земельну ділянку ще тільки проводиться аукціон, земельна ділянка не виділена. Тому ми для того, щоб більш точно визначити перспективи дальнішого проведення як аукціону, так і рішення сесії, називаємо її предпроектну роботу. Перший претендент на землю – «Епіцентр». Полтавські забудовники розробили проект та презентували, як виглядатиме уже 6 гектарів землі в їхньому користуванні. Роздумів містобудівній раді додали спеціальні міські служби, які проводили перевірку ділянки для будівництва. Вона не розташована на жодній із, чи не входить в межі зон охорони пам'яток, тому законних таких обмежень, будь-яких з точки зору пам'яткоохоронного законодавства, в управління культури і туризму національностей та релігій у своєму висновку не було. Та якщо культура дає зелене світло, то екологи та рятувальники не поспішають. Земельна ділянка під будівництво торгового центру «Епіцентр» не входить в радіус обслуговування діючих пожежних частин по дорогам загального користування, а саме в радіус 3 кілометри. Відповідно до постанови Кабміну від 28 серпня 2013 року, що будівництво очисних споруд відноситься до видів діяльності, що становить підвищену екологічну небезпеку і підлягають обов'язковій державній екологічній експертизі. Та й без цього члени містобудівної ради від такої забудови не в захваті. Вони не розуміють, чому з ними не порадились, коли давали дозвіл на будівництво гіпермаркету в зоні, яка могла слугувати для відпочинку. Був ескізний проєкт, чи що-небудь було, чи не було? Передпроєктна була? Чому тоді не збирали містобудівну раду, як передпроєктна пропозиція була? Ну чому не збирали тоді містобудівну раду, коли можна було щось підкоригувати, підсказати чи висказати свої якісь пропозиції? Більшість присутніх відверто критикує початок цього будівництва, а мову про другу чергу забудови взагалі не ведуть. Мені задати хочеться один питання. Ви б собі в Полтаві таке дозволили? В Полтаві, где стоит эпицентр в Полтаве? Вот скажите, почему у нас он возле реки стоит? Площа озеленения в микрорайонах не достает. Это с тем, что эта территория будет використовуватися как спортивная и рекреационная. Замість цього мы видим гипермаркет будівельної индустрии. Самі ж забудовники запевняють, навіть до їх втручання ця ділянка мало походила на рекреаційну. До того ж, за стільки років зробити там бодай щось так і не змогли, окрім заправок. Існує велика заправка одна, існує велика заправка друга, і планується рядом побудувати ще одну, третю заправку. Це зона відпочинку. На містобудівну раду прийшли й сумчани, мешканці тамтешнього району. Кажуть, повз епіцентр не проїхати, не пройти. Це на рахунок відпочивальної зони. Порядка 8 тисяч метрів кубів сміття. Але це не дає вам права зараз уничтожати зелене насаждення. Ні одне дерево без відповідних дозволів, без компенсаційних заходів на межах земельної ділянки наданої того епіцентрка не знесено. Та
попри всі закиди на адресу забудовника, дозвільні документи у нього на руках. Тому питання скоріше до тих, хто дозволи давав. Пацієнт тоді перший дозвільний проходив всю процедуру сесії. Сесія розрішала на проведення аукціону, сесія виділяла землю, сесія определяла розміри його. Він йшов, даний об'єкт йшов паралельно з розробкою генерального плану, ПДП, і вони були відображені, ці земельні ділянки, в ПДП. Після годинних дебатів містобудівна рада залишається при своєму. Я лично вважаю, учитывая здесь кліматичні условия, тут треба сокращати басню до мінімуму, а говорити «нет» і не обнадіжувати заказчика, тому що пусть не берет на себя грех больший в дальнейшем, потому что вот это все, ну, для меня, я сегодня говорю, это с болью в душе. Это реквием о мечте размещения нашего клуба спортивного. Понимаете, это все, это отсекание жителей от Псла. Перспектива благоустрою та додаткових робочих місць не переконала членів містобудівної ради. Майже одноголосно виступили проти будівництва другої черги епіцентру. Дане питання визначено, як не рекомендувати для подальшого розгляду цього питання. Це рішення носить суто рекомендаційний характер. Головний архітектор має озвучити його на сесії міськради. Останнє слово за депутатським корпусом. Ми поцікавилися, чи не втрачають суми відчутну долю податків, продавши ділянку полтавському забудовнику. Податківці запевняють, основна частина зборів ітиме все ж до сумського бюджету. Вони мають статус в нашому регіоні як платника окремих податків. І сплачують місцеві податки, сплачують по місцю здійснення своєї діяльності. Тобто незалежно від того, що вони, їхня юридична особа знаходиться в іншому регіоні. Тому місцевий бюджет з цього нічого не втрачає. Втім, після містобудівної ради плани мерії змінилися. 2 гектари землі, які хотіли виставити на аукціон, залишаться у власності міста. Чи знайдуться охочі розвивати цю територію, прогнозувати складно. Але мерія обрала позицію – або спортивно-торговельний комплекс, або нічого. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.